вечора, Прикарпаття! Дорогі мої, я щаслива бути серед вас і сьогодні проїхати по святій землі, де виховувався справжній національний український дух, де народжувалася і міцнішала наша справжня національно-українська ідея, де люди, які будували Україну, захищали її незалежність. Я щаслива бути серед вас, тому що кожен день нашого життя ми мусимо присвячувати нашій землі, нашій волі, нашій силі, нашій рідній Україні. І я знаю, що саме тут, саме на землі Івано-Франківщини є справжні герої, які ніколи не дадуть Україну не образити, не дадуть Україну принизити. Україна завжди буде сильною, тому що є сини і доньки, які виховані на прекрасній землі Івано-Франківщини. Я хочу запитати у вас, чи знаєте ви, що в 1919 році Івано-Франківськ був столицею України? І я переконана, що цей дух, ця сила нікуди не йде. Тому що бути столицею Західноукраїнської Народної Республіки Української – це є щастя. І думаю, що ви і далі ці високі стандарти несете по всій Україні. А чи знаєте ви, що саме Прикарпаття народила Роксолану? Тому що такі жінки можуть народжуватись тільки серед вас. І якщо хтось думає, що вона була просто слабкою полонянкою, нічого подібного. Це була сильна жінка, це був державний діяч, який на чужій землі започаткував українську волю. Такі ви, люди, які виросли, народилися на Прикарпатті. І тому я щаслива бути серед вас. І як ніколи, сьогодні Україні знову потрібна сильна команда. Команда, яка може довести до кінця ту справу, яку ми з вами починали. Ця команда формується по всій Україні. Ця команда формується з Україною в серці. І скажіть, будь ласка, вам подобається сила цієї команди? Скажіть, будь ласка, вони можуть підняти дух нації? І я думаю, що ми ніколи з вами не дозволимо зробити так, щоб наші ідеали, наші цінності, які ми з вами виконували століття, які захищали на наших помаранчевих майданах, щоб зараз хтось це комусь здав. Ми допустимо це чи ні? Ніколи в житті. І якщо перший раз той прапор, який ми високо підняли на помаранчевих майданах, прапор перебудови, прапор зміцнення України, хто-небудь спробує хоч трошки приспустити, ми з вами цьому завадимо, так? Хочу запитати у вас, чи готові ви стати поряд з цією командою, яка сьогодні об'їжджає всю Україну, і продовжити ту справу, яку хтось не довів до кінця. І саме тому ми сьогодні з вами тут. Я дуже добре пам'ятаю, як в ті прекрасні часи на наш Майдан в Україні приїхала майже 2/3 Івано-Франківщини. Приїхали для того, щоб захистити Україну. Скажіть, будь ласка, наша віра куди-небудь зникла? І якщо сьогодні потрібно було би повторити це, ви би повторили? І скажіть, всі ми здатні знову запалити Україну і зробити так, щоб наступні президентські вибори були продовженням захисту України, її сили і зміцнення. Тоді я переконана, що на нашій рідній землі все буде прекрасно. І ми зможемо з вами через декілька років зібратися і сказати, що все, що ми з вами робили, не напрасно. І коли наші діди і прадіди з вами ішли в ліси і в схрони, захищаючи Україну, вони
вони знали, що таке майбутнє буде. Коли ми з вами йшли на Майдани, ми знали, що Україна буде сильною. Але хочу, щоб наші діти вже нікуди не ходили, не в схорони, не на Майдани, а щоб вони спокійно жили в своїй красивій, незалежній, унікальній державі. Наша держава Україна варта того, щоб ми її правильно добудували. Ви готові до такої боротьби? Слава Богу! А зараз я хочу, щоб ми з вами заспівали ту пісню, яку ми хочемо присвятити вам. Життя новий щабель. Знаю, вірю, що вона і надійна, і міцна. Є в майбутнє світлий шлях, відведе нас по зірках. Доля шанс дарує свій. Зроби вибір свій, лише кротовний, не втрачай його іди. Червоне серце на білому, білому, вона віддала його нам так сміливо, не забуваючи дня, що є три. Щоб вистачило духу, я тут на все свої причини.